Сьогодні в нашому огляді ми розглянемо тримачі для мікрофонів від Безпеко. Всі вони мають чорний колір. Далі по порядку про кожен з них. Тримач для мікрофона Безпеко SMM виготовлений з гуми. Досить гнучка основа, завдяки якій підходить для будь-яких форм мікрофонів, як радіо, так і концертних шнурових моделей. Кріпиться різьбою до стійки. Наступний тримач Безпеко SMP має форму прищіпки, виготовлений з нейлону. Цей формат тримача дозволяє оперативний монтаж та демонтаж мікрофона до стійки, фіксує мікрофони всіх моделей. Тримач-ловушка мікрофона Безпеко SMX також виготовлений з гуми, проте має трішки менший діаметральний розмір, що більше підходить до шнурових концертних мікрофонів.